Глядачі Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онецького завжди приваблює велика епічна картина Андрія Шильдера «Степ», що знаходиться у постійній експозиції. Андрій Миколаєвич Шильдер народився в сім'ї художника-академіста. Він не отримав систематичної художньої освіти, але навчався у Івана Шишкіна, був вільним слухачем Петербурзької академії мистецтв. Картина Андрія Шильдера «Степ» надійшла до музею однією з перших у 1920 році. В цьому творі художник особливо вдало передав велич та епічність природи. Композиція вміло поєднує повітряну та лінійну перспективу. Степ повністю порослий будяками. Рослини першого плану натуралістично ретельно виписані. Тональні зображення поступово змінюються та ночі на обрії у серпанку заходу сонця. Художник майстерно зміг створити відчуття безмежності. Одинокий, завислий у повітрі птах є ніби точкою відрахунку, своєрідним виміром простору, підкреслюючи неосяжність степу.